Подоміж Лисогірської греблі умовно розділене на дві частини. Одна – велика, основна, і саме на ній вже більше 10 років адміністрація та профспілковий комітет шахтоуправління «Покровське» облаштовують територію для відпочинку, а також постійно зариблюють водойму. Не виключенням став і цей рік. Приватний підприємець Микола Зарубін привіз чергову партію марків. Тут три види риби. Карп 18 мая з лічинки родився. Амурчик. А йому скільки? А він на місяць моложе. Це риба теплолюбива в іюні місяця. Середня навеска. Карп 100 грам, то солов 70-80 грам. Привезли марків у цистерні зі спеціальним розчином. Такий спосіб транспортування та обробки обезпечує рибу від хвороб і полегшує адаптацію у водоймі. Спеціалісти Держрибагентства уважно спостерігають, аби кількість марків, що випустили у водоймище, відповідала вимогам законодавства. Товстолоба зарибили 400 кілограм, білого амура – 50 кілограм і мальок корапа зарибили 700 кілограм. Ми спостерігаємо за тим, щоб риба була здорова, ветеринарні документи на неї, щоб були, щоб відповідала вагі та наважки. Цьоголітнє зариблення восени здійснювалось також, як і в прошлому році, згідно законодавства. Подоймище Лисогірської греблі та територія довкола – єдине місце у нашому регіоні, що відповідає санітарним вимогам і придатне для відпочинку та проведення дозвілля. Займаємося озелененням ставка підприємства, займаємося очисткою води. У нас, в принципі, проводимо ми зимою, відкриваємо вентиля, промивку дна ставка, для того, щоб устранити продукти життєдіяльності риби і всіх інших живих організмів. Наша вода чистая, да, і вполне реально кушати рибу, вполне реально купатися. Як зазначив Ігор Миколаєвич, зазвичай мальок дуже добре пристосовується до нашої місцевості і добре росте. До того ж, саму рибу щорічно перевіряють у лабораторії. Рибна ловля на водоймищі поки що заборонена, сезон розпочнеться влітку. І вже прогнозують, що буде вдалим. Ставок добре зариблі. Я думаю, рибалка буде на наступний рік удачна. Хотілося від профсоюзного комітету поблагодарити адміністрацію шахтоуправління і Донстальна за те, що вони нас завжди підтримують, допомагають, виділяють средства. І з кожним роком плотина розростається, людей сюди приїжджає все більше і більше. Я думаю, зона відпочинку одна із найкращих, я думаю, у нас в районі і в області, я думаю, в дальнішому буде тільки розвиватися. Нагадаю, робота з зариблення Лисогірської греблі триває понад 10 років. Лише цьогоріч у водойму випустили більше 11 тисяч марків.